Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. До вашої уваги сьогодні хочу показати дві електропилки, дорізати, тестувати їх. Перша пилочка, така от Bosch синій, ще старенький, оригінальна Німеччина, GKE35BC, 1,6 кВт, 35 см. Тут, правда, ланцюг заточений, не першої свіжості, будемо так казати, і оригінальна шина 35-ка стоїть. Так, тут боковий двигун, черв'ячний від передачі. Суті, пилки в ідеальному стані, ми пробуємо різати. Маємо тут з лісу із дерева, що завалилось, приніс. У середньому 15-18. Так, пробуємо тоді різати. Дивимося, що була головне маслоподача, правильно. І натяжка ланцюга. Саме головне. Натяжка ланцюга отак от перевіряється. Бачите, якщо взяти. Щоб взяти от, мінімальним зусиллям, от, ми маємо потягнути, бачите, от, мінімальним зусиллям. От. О, це правильна тяжка ланцюга. Так, пробуємо різати щось. Тут у неї плавний пуск є, плата стоїть і є, я так розумію, регулювання тих от, не обертів, а під нагрузкою вона собі додає оберти або зменшує. Щось ці окуляри хотіють. Як масло. Досить така цікава пилочка, якось так вона вроді би слаба, вроді би 1,6 кВт, але досить плавно, гарно пиляє. Ніяких рівків немає, ударів і так далі. Бачили, що той ланцюг не першої свіжості, а перепиляло взагалі легенько. Красота ріже. Мало різати навіть. Нагрузки взагалі не відчуваю. Так, в сторону. І ще у нас одна пилочка. Оригінальний німець. Enkel EKS 1840-1. 1,8 кВт, 9 метрів в секунду. Сороківка, рідна шина. Тут вже стоїть штілівський оригінальний суперзвук. Новий ланцюг. Так, тестуємо. Пробуємо цей кусок. Як в масло. Пилочки для того. Перед тим розбираю, обслуговую, міняю шланги, змащую, ну, відповідно має бути ідеальний стан. І після того тестую, ріжу, бо може пилка по факту працювати, а під нагрузкою буде буксувати. Тобто різні види, як кажуть, браків є, зношеності і так далі. Так що всім дякую за увагу, все гарного дня вам, дякую, до побачення.